У нас в підрозділі більшість всього це добровольці. В ці дні, коли от були, перша хвиля була, це були добровольці. Люди йшли. Ніхто не жалувався, що там щось болить, чи там сахарний діабет, чи ще якась ситуація. Ніхто не жалівся, всі йшли воювати. Класно. Це надійні люди, яких ти йдеш вперед, думаєш, і ти знаєш, що в тебе хтось ззаді є. Є надійна людина, яка прикриє, яка допоможе в будь-якій ситуації. Хтось каже, що я там не боюся. Ти як це не боюся? Всі бояться чогось. Нема страху, то ти здоровий. Ти мерець. Якщо ти не боїшся, ти мерець. Я тут питався дитину, якій там 5 років дівчинка йшла. Я кажу, про що ти мрієш? Вона каже, про мир. Це дитині 5 років. Не якась там іграшка чи ще щось. Мріє в неї, щоб був би мир. Перемогою? Однозначно. Перемогою.